Подільські медичні читання вже в сьомі пройшли у Хмельницькому. Близько 300 лікарів терапевтичного профілю Хмельницької, Вінницької та Чернівецької областей зібралися тут, аби зустрітися з колегами, провідними лікарями України, обмінятися досвідом, дізнатися про інновації медицини європейського рівня. Основною метою цієї конференції, яка вже проводиться в сьоме, і ми маємо таку надію, що вона доживе і до десятирічного ювілею, познайомити лікарів Хмельниччини із всім новим, що сталося за цей рік у медичній освіті, у медичних знаннях не тільки нашої країни, Європи, Америки тощо. Ось чому на сьогодні запрошені лектори з самих різних спеціальностей. І я так думаю, що ця конференція дозволить певною мірою підняти рівень всього того нового, що буде впроваджуватись лікарями Хмельницької області для більш ефективного лікування, зрозуміло, їх пацієнтів. Цього року конференція була присвячена особливостям лікування комбінованої патології внутрішніх органів. Під час медичних читань розглядали надзвичайно актуальні питання, що охоплюють широкий спектр медичного обслуговування. Програма досить насичена. В програмі залучені питання гастроентерології, пульмонології, кардіології. Зараз ми йдемо напередодні захворювань гострих респіраторних вірусних інфекцій. У нас включені питання рінусиноситів, профілактики, діагностики вірусних інфекцій. Тобто, якомога ми таки захопили великий спектр різнопланових тем, які необхідні на сьогодні в повсякденній роботі лікарів загальної практики сімейної медицини і взагалі лікарів-інтерністів. У роботі конференції також взяли участь фармацевтичні, медичні та лабораторні фірми, які зорієнтовані на загальну практику сімейної медицини. Вони представили учасникам форуму новинки фармакології. Богдана Юсипович, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.